Доброго ранку. 7.30 на каналі «Поділля Центр». Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, в Хмельницькому збили двох пішоходів. Сталося це на вулиці Тернопільській та на перехресті вулиць Театральна і Героїв Майдану. Які травми отримали люди та чи зверталися вони по допомогу до медиків, ми з'ясуємо впродовж дня. І на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка вночі сталася дорожньо-транспортна пригода. Ніхто не травмувався. У водія ознак сп'яніння поліцейські не виявили. У Хмельницькому вночі службу 102 викликали 44 рази. За словами інспектора прес-служби, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 51 випадок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося троє дітей – хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 400 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. Сьогодні у Хмельницькому міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану мають намір одружитися 17 пар. Такі дані нам надала вчора начальник ДРАЦУ Марина Зубова. За її словами, подача заявок на реєстрацію шлюбу 14 лютого продовжиться й сьогодні для категорії громадян, які мають за законом України право одружитися протягом доби. Це учасники операції об'єднаних сил, пари, які мають спільних дітей і не тільки. Працівники Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану сьогодні працюватимуть до опівночі і до 24-ї години молодята зможуть одружитися. Марина Зубова каже, рекордна кількість пар у День Святого Валентина брала шлюб у 2008 році. Тоді День закоханих випав на вихідний, і у Хмельницькому одружилося 38 пар. До опівночі сьогодні працюватимуть відділи державної реєстрації актів цивільного стану в трьох містах області. Про це повідомляє начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Каже, акція «Кохання поза часом» у місті Хмельницький проводиться вдруге. Вперше зареєструвати свій шлюб під час акції зможуть мешканці міст Кам'янець-Подільський та Волочиськ. У 2019 році ми плануємо і наші сервіси, такі цікаві, як шлюб за добу, стосовно полонового будинку, продовжувати розвивати на творчому, креативному рівні. Зокрема, якщо ми говоримо про 14 лютого цього року, День закоханих, то в нас буде проводитися акція, яка називається «Кохання поза часом». І, зокрема, драці в містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Волочиськ будуть працювати до 24-ї години. І тому кожна закохана пара, якась романтична, може одружитися навіть увечері в якихось гарних, цікавих локаціях і цікавій атмосфері. Віктор Худняк нагадує, пари сьогодні можуть скористатися послугою «Шлюб за добу». Концерт «Music of Love» підготували до Дня Святого Валентина в Хмельницькій обласній філармонії. Академічний оркестр приготував нову програму за участю артистів балету ансамблю «Козаки Поділля» та солістів філармонії. На сцені обласної філармонії репетиція нової програми. Анна Попова виконує еспаньолу, автор Вінченцо Ді К'яра. Буде відкривати концерт Джордж Гершвін «Рапсодія ін блю», солістка Мирослава Слісар. Така різноманітна програма відомих композиторів світової класики. Це Йоганн Штраус, як він вже назвав, Джордж Гершвін. Також Офенбах, буде звучати Джоакіно Россіні. У концерті солістки філармонії Ольга Абакумова з Анною Поповою дуетом виконуватимуть баркаролу Жана Офенбаха з опери «Лакме». Програму підбирали спеціально до Дня закоханих, каже Ольга Абакумова. Програма підбиралася так, до Дня закоханих. Чому саме так? Тому що всі твори, які в цій програмі, вони відносяться, скажімо так, до нашої любовної тематики, до теми почуттів, висвітлюється в кожному творі. Тому я думаю, що буде всім цікаво. Початок концерту о 18.30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Далі на каналі Поділля Центр «Твій ранок». Я з вами на цьому прощаюся до 8-ї години.